Ще у 2015 році, після реформи децентралізації в Україні, місцева влада Горунди і Страбичова взяла на озброєння проєкт утворення ОТГ. Фігурації йшло Горунда, Страбичово, Жнятино. Було відповідно розроблено рішення сесії, затверджено положення про порядок проведення обговорення. Ми, як центр Горунда, пройшли це обговорення і було дано громадою, через громаду депутатським корпусом в формі рішення, що звернутися до суміжних сільських рад з пропозицією щодо об'єднання, тому що в нас на це дуже добрі показники контрольні. Лист суміжності був написаний і сільській раді Жнятина, однак там із відповіддю не квапилися. Ну, десь місяців три тягли з нами резину. Тобто гуман тяглася. Тобто спочатку добре, а потім не знаю, які чинники, чи з райдержадміністрації, чи як, але по Жнятину став потихеньки якийсь незрозумілий ступор. Ну, у сільського голови, яка там було 7 п'ятниць на неділю. Чи так, чи ні. Тоді я принципово його попросив, що шановний Іван Іванович, дайте нам, будь ласка, відмовний лист, тому що ми чекати не будемо. Все ж сільська рада Горунди отримала відмовного листа від Жнятина і почалася робота над добровільним об'єднанням Горунди і Страбичова. Ще 2017 року населені пункти вийшли на фінішну пряму у об'єднанні громади. Однак тодішній голова Закарпатської ОДА визнав потенційну ОТГ неспроможною. В кінці червня цього року ініціатори об'єднання все ж отримали позитивний висновок від Ігоря Бондаренка. Після президентських виборів ми все ж таки отримали висновок, звернулися на ЦВК на призначення виборів. То 26 червня, якщо я добре пам'ятаю, у нас був висновок підписаний. Підписав його ТВО голови облдержадміністрації Дуран Іван Петрович. Після того ми затвердили цей висновок рішенням сесії відповідної Горундівської Страбичівської сільської ради і звернулися облдержадміністрація на ЦВК на призначення виборів. Представники влади Жнятина вирішили спробувати приєднатися до Мукачева. Я у відпуску, мені дзвонять, що у Жнятині відбулася зустріч експерта з децентралізації, і він запропонував жителям Жнятина, тим сказав, що у вас можливі два варіанти. Або ви йдете по приєднанню до Мукачева, або йдете по приєднанню, бо вже по об'єднанню ні, тому що Горунда Страбичово підуть на вибори, по приєднанню до Горунди. На позачерговій сесії Мукачівської міської ради від 2 жовтня 2019 року навіть було ухвалено рішення про добровільне приєднання села Жнятино до Мукачівської ОТГ. Тоді голова села Іван Орос зазначив, що Горундівська сільська рада блокує волевиявлення Жнятинської громади про приєднання до Мукачева. Однак вже через тиждень до Мукачівської міської ради надійшов лист від голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка, в якому йшлося про невідповідність проєктів рішення щодо добровільного приєднання громади Жнятина до Мукачівської міської ОТГ. Тому матеріали повернули на доопрацювання. Іван Турениця ж каже, Горунда ніхто, щоб когось блокувати. Закон не був підписаний головою Закарпатської ОДА, адже він суперечить правовим нормам, суперечить географічному розташуванню населеного пункту, наявності твердого покриття і перспективного плану. Я мав розмову з міським головом, я написав лист від виконкому Горундівської сільської ради, що прошу припинити процедуру приєднання як такову, яка виходить за межі правового поля. На що він відповів, що до нього звернувся Жнятинська сільська рада, вони на сесії вирішать, а далі м'яч на полі голови ОДА, хай приймає рішення. Ну і логічно, голова облдержадміністрації, який був розробником з експертним середовищем перспективного плану спроможних громад, який ініціював його на схвалення на сесію обласної ради, ну як він може підписати позитивний висновок щодо приєднання, це буде суперечити самому законі, правому полю і його напрацюванню. Горундівський голова каже, що був присутнім на діючих комісіях і президіях у Жнятині. І тоді зібрали 400 з гаком підписів громадян за приєднання до Горундівської ОТГ. Та і освітньо ці населені пункти інтегровані давно. З чим пов'язана така позиція, пан Іван дає припущення. Копатися у чужій білизні, але ну там депутати хочуть так, він наперекор депутатам, що якобы він не буде староста, хоча я казав, що старосту вибирають люди, будьте, хто хочете старостами. Там є люди, вибирають староста, я не знаю, там внутрішні якісь моменти йому, чи показалося, що хтось не хоче, щоб він був головою, чи якісь надумані, я знаю, я говорю з чоловіком, чоловік мені дивиться в очі, в мене таке враження, що говорить одне, у голові має друге, а робить третє.
Отож, чим керувався голова Жнятина, коли намагався приєднатись до Мукачівської ОТГ, незрозуміло. Адже об'єднання хоч і має бути добровільним, але і водночас має відповідати законодавчим нормам. Ну а щодо Городівської ОТГ, то вже зовсім скоро вона запрацює повноцінно.